9-річний Захар пішов у двір гратися в детектива. Пішов своє останнє інтерв'ю на своєму місту. Але додому не повернувся. Його вбив звір. Це зроблено чоловік. У скоєному злочині зізнався дядько хлопчика. Як ти це зробив? Ножом. Вдарив у шию. Та чи правду каже родич, і чи не покриває когось? Він, можливо, себе оговорює. Таємничі знаки, чи міг 9-річний хлопчик передбачити трагедію? Це 9-річний Захар Черевко. Цього літа його жорстоко вбили. Експертиза виявила на ньому 32 ножові поранення в грудну клітку. А голова дитини була розбита молотком. Хто і за що міг так жорстоко помститися хлопчикові? І чому цій трагедії, як і багатьом іншим, про які ми розповідаємо в гучній справі, можна було б запобігти? Любов Анатоліївна ніколи не змириться зі смертю любого онука. Жінка цілими днями міряє квартиру кроками і звинувачує себе в його загибелі. Мені кажуть, що от він, от-от прийде, а його нет. Просто жаль. Жаль ребенка, жаль. Себя виню, що я його відпустила тоді. Жінка жила з онуком упродовж 4 років. Каже, забрала хлопчика до себе, щоб дочка могла влаштувати особисте життя. Захарова мати мешкає в сусідньому будинку, тому хлопчик, так би мовити, жив на 2 квартири. Але Любов Анатоліївна зізнається, життя Захара було тут, поряд із нею. Вона його вдягала, навчала і виховувала. Світера, кофти, вже тут позапіхували так брюки, шорти. Волну вещей, здесь курточки, все еще там, вот там курточки. В общем, тут на целый детский сад бы хватило, блин, тех вещей. Это его все вещи, пиджачки, вот это и на вырост она покупала, и все. Хлопчик був здібним, добре вчився, кажуть у школі. Він був ініціативним, а в нього не було ворогів, що це він дуже був товариською дитиною. У свої 9 років він уже навіть знав, ким стане в дорослому житті. Він мріяв бути журналістом. В основному він у своїх сусідів брав такі інтерв'ю. Саме через таку зацікавленість історіями бабуся хлопчика без будь-яких підозр відпустила його на чергове розслідування 22 червня. Захар узяв із собою зошит та ручку і пішов на уявне, як гадала жінка, детективне завдання. Ну, був початок 9-го. Я прийшла з магазину, він вже брюки одягли. Я побіжала, говорить, інтерв'ю брати. Я говорю, у кого що? Пойдемо розслідування вести. Пішов своє останнє інтерв'ю брати на своєму місці. Вікна квартири, у якій жив Захар з бабусею, якраз виходять на дитячий майданчик. Тому жінка час від часу наглядала за онуком і не дозволяла йому нікуди йти з двору. Того злощасного дня хлопчик вийшов із дому на початку 9-ї вечора. А вже через годину бабуся забила на сполох, бо Захар зник із поля зору. Кричала, здесь бігала, Захарчик, Захарчик, а його нігде нету. Полдесятого, говорю, нету Захарчика. Любов Анатоліївна сподівалася, що хлопчик пішов до матері, тож вона почала телефонувати дочці, але в неї сина не було. Вона вже позвонила ко мені і сказала, Наташі, де він, давай, йди, його іщи. Спочатку обійшли майданчик та всі під'їзди, а потім вирішили йти до озера. Воно неподалік будинку. І хоч Захарові було заборонено гратися там самому, хлопчик міг не послухати. На озеро побіжали сюди, на це вирлицю. Тут його не було. А Наташа аж бігала на лісне озеро сюди в ліс, в цей парк партизанської слави. На пошуки Захара прийшли всі сусіди, а також приїхав його рідний батько, який жив окремо. Та результату не було. Тож об 11-й годині ночі викликали поліцію. Ми тут по району побігали, поіскали його, нігде його не було, я прибіжала к мамі. І мама говорить, Наташа, що, визивати міліцію? Я говорю, да, визивай. Пошуки дитини тривали цілу ніч і ранок. Зранку
вже всі сили продовжили розшук хлопчика. Хлопчик пішов із дому, в якому напрямку ми не знали, тому розподілили по секторам. Одночасно слідчі опитували всіх родичів. Бабуся розповіла, в якому одязі був Захар і що мав із собою. Мати та відчим того дня хлопчика не бачили взагалі. Разом із Наталією та її чоловіком Олександром жив його молодший брат Ярослав. Поведінка брата, співмешканця матері, відразу показалась підозрілою. Його одяг був трохи мокрий, у карманах були мокрі речі, на футболці були плями бурого кольору. Далі дізнаєтеся, де знайшли хлопчика. Це зроблений чоловік. Ярослава привезли до відділу поліції на розмову. Слідчі намагалися з'ясувати, де він намочив свій одяг і звідки на ньому взялися плями бурого кольору, схожі на кров. Ярослав відповідав, що нічого не пам'ятає, бо того дня випив пів літра горілки та пішов спати. А вже по обіді наступного дня в озері Вирлиця рибалка виявив труп дитини. Саме там, куди ввечері прибігали в пошуках бабуся та мати хлопчика. На місце виїхала оперативна група. 23 червня був спекотний день. Місцевий рибалка, як завжди, прийшов на озеро Вирлиця закинути вудку. Аж раптом побачив мотузку синього кольору. Подумав, що це, можливо, чиїсь сіті. Він потягнув за мотузок, і мотузок був прив'язаний до ноги хлопчика і таким чином витягнув тіло. Чоловік одразу зателефонував до поліції. Десь у 15-16 годині поступив сигнал, повідомлення на спецлінію 102 про те, що в озері Вирлиця було знайдено труп хлопчика. Після цього вже на місце події туди, на озеро Вирлиця, поїхала слідчо-оперативна група Дарницького управління поліції, головного управління національної поліції, виїхала слідчо-оперативна група, криміналістична лабораторія. Кінологи з собаками прочісували місцевість біля озера, шукали зачіпки. А тіло дитини повезли на експертизу. Її результати приголомшили всіх. Захару було нанесено 32 ножових поранення. Всі ці поранення прийшлися в місця знаходження життєво важливих органів людини. Можна сказати, що було пошкоджено майже всі органи. Крім того, було застосовано засіб тупий, це був молоток. Я плачу постійно. І якби думати, був мучений жінською смертю. Коли-небудь бачили, коли передню частину голови просто розмашили? Лба не було вообще. Знаряддя вбивства оперативники шукали там, де виявили тіло. І не помилилися. Вже за годину з дна озера водолази дістали важливі для слідства предмети. Було обнаружено знаряддя вчинення злочину, це і молоток, і ніж. На березі також була знайдена в крові зошит хлопчика, з яким він вийшов з дому. Це зроблений чоловік. Його вбив звір. Там розтерзали. У той час, як оперативники прочісували територію навколо озера, слідчі допитували Ярослава, якого затримали напередодні увечері. За 6 годин розмови зі слідчими він все ж таки згадав, що того вечора ходив до озера купатися та прати речі. Був сам і Захара не бачив. Та почувши від поліцейських про знайдене тіло племінника, зізнався у злочині. Що ж змусило Ярослава, який був хлопчикові хоч і не рідним, але все ж таки дядьком, узятися за ніж? І чи міг він насправді зарізати дитину? 2010 рік. Змагання з кікбоксингу в Києві. Ярослав, давай, брат. Ось цей хлопець у синьому шоломі та чорних шортах – Ярослав. Його друзі кажуть, боєць він лише на ринзі, в житті щирий і привітний. Я не бачив ніколи від нього зла, агресії. Він був привітливий. Так, не вірю і ніколи не повірю в те, що це може вдуватися, мов такого зробити.
Друзі та рідня горою стоять за Ярослава. Вони не вірять, що він був вовком в овечій шкурі, бо до Захара ставився як до сина. Але факти вперто свідчать інше. Напередодні трагедії камери зафіксували Ярослава разом із Захаром. Вони прямували в бік озера. Обнаружили відеокамеру, на якій зафіксовано, що близько 20-й годині хлопчик проходить з якимось чоловіком в напрямку станції метро Харківська, вздовж вулиці Декабристів. Ось це відео. Ярослава і Захара впізнали за одягом. На хлопчикові біла сорочка, про яку розповідала бабуся, а на Ярославові – сіра кофта, яку вилучили слідчі після зникнення дитини. До того ж, кофта була мокрою. Було ще світло, вів його туди, і потім вже вніс туди нож і молоток. Після того, як знайшли тіло хлопчика, Ярослав заговорив. Це відеозізнання розповсюдили в соціальній мережі. А як ти це зробив? Ножом вдарив в шею. Скільки раз? Около 10 в шею і около 6 в корпус. Після того що зробив? Після того прив'язав камінь. Дальше? К ногам. І утопив його. Далі дізнаєтеся, за що Ярослав убив племінника. Таємничі знаки. Як Захар попереджав про свою смерть. Мені приснилась смерть. Є злочин, мав бути мотив. Друзі та рідні підозрюваного в один голос твердять. Дядько любив племінника. Але, як з'ясувалося, із матір'ю хлопчика у Ярослава були дуже напружені стосунки. Чому? Про це нам розповіла Ніна Петрівна, мати підозрюваного. Після трагедії жінка вперше пустила до своєї квартири журналістів. Тільки попросила не показувати її обличчя. У трикімнатній квартирі великій родині не просто було жити в злагоді. Кімнати ділили Ніна Петрівна, її молодший син Ярослав та старший син Олександр із дружиною. Ніна Петрівна зізнається, подружжю дісталася найменша кімната, і це не подобалось невістці. Наталія поводилася як господиня в квартирі і почала налаштовувати Олександра проти брата Ярослава. Поки не з'явилась Наташа, вони були нормальні брати. А вона, навпаки, розпалювала ворожнечу між братами і ворожнечу взагалі в сім'ї. Жінка навіть гадала, що невістка хоче позбутися Ярослава. Вже такий рот відкривався на нього, що він з'їв там кусок торта чи ще щось. У нас такого не було ніколи. І ніхто не рахував, скільки там хто з'їв. Наталія не заперечує, що конфліктувала з братом свого чоловіка. Він не помив, по-моєму, навіть ні разу своєї тарілки. Він мог прийти, взяти торт, який ми купили дітям, і з'їсти його повністю, нічого нікому не спрашивая, нікому нічого не оставляя, настільки егоїстичен. Я не збиралась бути нянькою або як би терпіти виходки Ярослава. Мати Ярослава не вірить, що син скоїв таке жахіття. Та якщо навіть і він, то в цьому винна невістка. Я думаю, що його Наташка довела до такого стану, якщо це він зробив, бо я до сих пір не вірю в це. Микола дружив із Ярославом і напередодні трагедії розмовляв із ним. Каже, стосунків Ярослава були непрості з усіма родичами, а не лише з матір'ю Захара. Посилився з мамою, от з Сашою, з Наташою, його вигнали іменно з дому. Тупо ночував під балконами з вами. Потім мати таки впустила Ярослава додому, нібито помитися. Та коли чоловік зайшов у свою кімнату, то не впізнав її. Микола того дня був разом із ним. Не було ні комп'ютера, тобто навіть речей не було. Ніж стояв пуста стінка, диван і пустий стіл. Все. Побутові сварки часто призводять до вбивств.
У запалі люди можуть не контролювати себе. Проте у випадку з Ярославом все було інакше, кажуть слідчі. Захар ніколи не був присутнім під час сварок, бо жив у бабусі. До того ж, на їхню думку, вбивство хлопчика було сплановане заздалегідь. Чому ж тихий та спокійний, як стверджують друзі Ярослав, перетворився на жорстокого злочинця, яким його вважають правоохоронці? У 2014 році Ярослав працював менеджером у банку, був одружений і чекав на первістка. Одного вересневого дня подружжя на машині поверталося додому. Ярослав був за кермом. Зненацька на них вилетів автомобіль. Чоловік намагався загальмувати та лобового зіткнення уникнути не зміг. Дивом, ні вагітна Марина, ні сам Ярослав не дістали тяжких травм. Там такої особливої травми не було. Приблизно через місяць після ДТП Ярослав знепритомнів і впав у власній кімнаті. Тоді він дуже вдарився головою об підлогу. Через деякий час родичі помітили, що поведінка в чоловіка змінилася. Він так сидів, нахмурившись, ні з ким не розмовляв і не знали, що робити. Його подивився один психіатр і сказав, що задітий головний мозок. Його положили в больницю Павлова, він там пролежав десь місяць. А потім вийшов і його поставили на облік. Після лікування Ярослава було не впізнати. З веселого компанійського хлопця він перетворився на відлюдника. Чоловік змінився повністю. Він став за собою ухажувати. Він ходив все время одну і ту же одежду. Його дружина Марина не знала, чому її чоловіка тепер не впізнати, але терпіти таке життя не збиралася. Тому пішла з сім'ї, забравши донечку, яка народилася невдовзі після аварії. Він дуже переживав, коли Марина від нього пішла з дитиною. Дуже тяжко переживав. Згодом Ярослав втратив роботу і підсів на наркотики. Помітила, що він вміняв амфетамін. Як виявилося, в родині давно не було спокійного життя. Старший син Ніни Петрівни, Олександр, майже 20 років вживає наркотики. Сусіди подейкують, що він і перетворив квартиру на наркопритон. Там був наркопритон, туди часто ходили різні люди. А давно вони ведуть цю торгівлю? Я думаю, давно вже, там скільки, ну, може років 5. Вночі приходять там під вікнами, там кричать, щоб там вийшов хтось там, двері відкрив, там продали там наркотики. Під'їздів валялися шприці. І начебто керувала домашнім наркобізнесом саме Наталія, мати вбитого Захара. Наташа, Наташа, вона, може так сказати, баригувала. Тобто, барига – це той чоловік, який несе смерть. Тобто це торговець смерті. ДТП, травма голови, розлучення з дружиною та наркозалежність. Все це, безумовно, могло скластися в ланцюг, який привів Ярослава до злочину. 9-річний Захар був змушений проживати з бабусею, бо життя в одній квартирі з матір'ю і її чоловіком було небезпечним. Проте ані соціальна служба, ані поліція не звертали на це уваги і не били на сполох до трагедії. Наталія відкрито розповідає про своє минуле, яке було міцно пов'язане з наркотиками. У мене були проблеми до народження сина. Но потім я Захара кормила до 2 років груддю. Тобто я не курила, навіть я бросила навіть курити. Я не употребляла нічого вот до 4,5 лет я вообще, ми з Захаром були нерозлучні. Після народження сина Наталія і стала на облік до наркодиспансеру задля замісної терапії. Але ж чому лікарі не повідомили про це соціальних працівників, щоб ті взяли сім'ю на облік? І чи мають вони це робити? Кожен медичний працівник, він так зобов'язується зберігати врачебну тайну. Немає шансів, що ця інформація перейде до соціальної служби. Так скажем, от нас, от наркологической службы, он такой информации, конечно, не получит без согласия пациента, который у нас лечился. Лікарям нібито руки зв'язав закон,
А що ж учителі? Чи були в них підстави підозрювати, що хлопчик у небезпеці? Дитина кожного дня ходила до школи, не пропускала заняття. Завжди він був охайний, не потребував додаткової уваги, особисто саме дитина. Ніколи не жалівся, був забезпечений усіма канцелярськими приналежностями. Соцпрацівники вважають, що про безпеку Захара могла подбати його бабуся. Мама не була позбавлена батьківських прав, але якби от навіть бабуся прийшла в службу і сказала, коли таке сталося, треба було позбавляти цю маму батьківських прав. Лише сусіди намагалися привернути увагу дільничного до цієї родини. Ми вже обращались к участковому, він сказав, я нічого зробити не можу. І ходять слухи, що міліція якби їх крушує. Поліція знала, що в цій квартирі знаходиться наркопритон. Ніхто не приходив і не питав нічого. У мене є підозра, що там поліція в цьому теж якось замішана. Ми приїхали до дільничного цього району. Мене звати Олексій, я журналіст проєкту «Громке діло». Що вам потрібно? Що у вас случилось? Ми зараз просто робимо програму відносно убитого дитина. Знаєте, от Захар Черевко? Слухаю вас. Да, хотим просто узнать, скажи, пожалуйста, к вам соседи обращались непосредственно? Нет, к нам на эту квартиру вызовов не было. Говорили соседи, что там якобы в квартире люди торгуют наркотиками, или употребляют наркотики, или там изготовляют. Я вам не буду ничего говорить, я к этому не имею никакого отношения. Соседи обращались к вам? Соседи не раз, у нас такая политика у людей. Знаете, вот у меня сосед наркоман. И он людей туда водит. Хорошо, давайте я вас опрошу, так как мне, допустим, обыск на квартиру нужно взять. Мне нужно минимум двух людей, которые там бывали, а у нас люди такі дуже привикли. Я вам прийшла, сказала, але я нічого говорити не буду, бо я ж сусідка. Я нічого абсолютно сказати не можу, частково, як превентивні заходи, правильно? Профілактика. Дільничний добре знає свої обов'язки. Але вбили дитину в родині наркоманів. Тож яких запобіжних заходів було вжито дільничним, щоб цього не сталося? Я сам знаю, грубо говоря, цю сім'ю і сам розумію, що це за люди. Ви самі чітко сказали, що ви знаєте цю сім'ю і знаєте, що це за люди. Я не всю сім'ю знаю. Я з цієї родини знав тільки одну людину, яка там проживала. Все. Ого. Яка вам різниця, кого я знаю? Ви якесь відношення до цієї родини маєте? Ні. Ви як журналісти можете давати запити. За наркопритон до мене можете навіть не питати за нього. Вся інформація, яка потрібна була надана, вона в райуправління надана. А там уже, вибачте, не мої питання. Знімальна група поїхала до Дарницького районного управління національної поліції. Запитання про наркопритон у квартирі поставили начальнику Сергієві Чернишову. Сусіди нам розповіли, що в цю квартиру ходять різні темні люди, і там дещо схоже на наркопритон. Саме за цією інформацією у нас було розпочати кримінальне провадження, саме за статтею 317. Коли воно було розпочате? Наприкінці 2018 року. Чому не закрили цей наркопритон? Закрити. Для цього потрібно проводити певні слідчі оперативні дії. А їх протягом року, так виходить, слідчі не проводили. Хто винен в тому, що Захаров вбив наркоман? Що робити? Сусіди вважають, що поліція покривала цей наркопритон. Та поліція так часто говорять, але ж є фактичні дані, яким чином поліція покривала наркопритон. Бездіяла. Об'єктивно я так не вважаю. Що могла, але не зробила поліція, щоб запобігти цьому вбивству? Перш за все, можливо, треба було скоріше документувати наркозлочин. Далі в гучній справі. Кого Ярослав називає винним у смерті племінника? Це не Яшва, це другий чоловік. У суді Ярослава захищає державний адвокат Світлана Чопівська. Через клопотання вона добилася, щоб її підзахисному було призначено судово-психіатричну експертизу.
Хоч би яким був результат цієї експертизи, якщо вину Ярослава доведуть, покарання йому не уникнути. Різниця тільки у тому, де відбуватиме він свій строк – у камері чи у лікарняній палаті. Але Ярослав, який спочатку зізнався у злочині, журналістам гучної справи заявив, що не вбивав Захара. Нині проти Ярослава відкрито кримінальне провадження за статтею 115 – умисне вбивство неповнолітньої дитини. Під час обрання запобіжного заходу він чітко пояснив, чому вчинив так із Захаром, каже його адвокат. Він не повідомляв саме мотивів. Сказав, що це є особисті мотиви, і мотиви виключно помсти матері Захара. Та правозахисник припускає, що мотиви могли бути зовсім інші, а Ярослав обмовив себе. Можливо, це інші були якісь мотиви, оскільки мотив – це і помсти, він не повідомив саме так чітко. У мене є певні підстави вважати, що він, можливо, себе оговорює. Тобто виходить, що він цей злочин міг не скоювати? Можливо, і ні. А ось у прокуратурі так не вважають. Я, скажімо так, не бачу чогось в його поведінці надзвичайно, щоб казало про його психічне захворювання. Я буду наполягати на найсуворішому покаранні. Статті у нас від 10 до довічного позбавлення волі. Чи вважає Ярослав себе винним? Нам удалося поспілкуватися з ним по телефону. Він заявив те, що може змінити хід цього розслідування. Чого случилось у вас біда? Це не я ж, це другий чоловік. Ну, його звуть Тагіл. Ну, він з того ж двора, звідки я малий. А за що тоді він його вбив? Я не знаю, я його не бачив, ну, около... Примерно 10 лет, может, чуть меньше. Случайно встретились на озере. Привет, привет, там, как жизнь в таком духе. Я полез купаться, а когда вылез, то есть ни его, ни малого не было. Получается, Агил был с Захаром? Да, да. А вот спросили у Захара, Захара, а почему ты делаешь на озере с этим мужчиной? Нет. А как-то полиция именно вышла на вас, вас задержала? Наташа начала, у нее подозрения пали на меня, и затянули меня просто без оснований, без всяких дел. А вы говорили им, что вы этого не делали, что это мог сделать тот Агил, которого видели там во дворе? С самого начала я это говорил. А вы об этом вашему адвокату говорили? Нет, не говорил. Ну, я вот только созрел для этого. У цій трагічній історії є один дуже дивний, майже містичний факт. Захар нібито передбачав те, що сталося. За кілька місяців до смерті хлопчик малював на своїх дитячих фотографіях незвичайні речі. А що це за нім такий? Нім Захар, я от навіть ми зараз не можемо вам точно сказати, коли Захар нарисував його сам собі. Я не знаю, що ребенок... Думал, мы вот сами увидели после того, как я достала. Это альбом садика. Мы его не часто доставали. Когда его нарисовал Захар, но в прошлом году его точно не было, этого нимба. Когда Захар нарисовал и потом положил его туда на место, где хранятся все альбомы, я не знаю. А вже після трагедії Наталя перебирала синові речі і знайшла записку. Дитяча рука нерозбірливо писала про смерть. Помоги мне его выгнать. А, мне приснилась смерть. И мне приснился дедушка. Помоги мне его выгнать. Вот какие-то предложения, несовместимые друг с другом. Нам даже не дали ее толком прочитать, ее милиция сразу забрала. А у прокуратуры подтвердили, записка справді є. И вона нині на экспертизе. Там дитячий почерк дуже складний, його складно розшифрувати. Але там зміст такий загалом, то що, типа... Відчуває небезпеку. Наразі слідчі готуються передавати справу до суду. На одному з засідань Ярослав має намір заявити про свою невинуватість. Чи з'явиться інший підозрюваний у цьому злочині? Ми слідкуватимемо за цією історією. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.